Судове засідання оголошується відкритим. Також суд скаже своє суддя касаційного господарського суду, що не зголошується суддя Баранець Мамалович, залучився суддя Сольця Наталіна, розглядає матеріали касаційних скарг Макарова Костянтина Григоровича, товариство міжбанківці НВФ «Дніпропроект», товариство міжбанківці «Холдинг» компанії «Інтернет». На постанову Центрального апеляційного господарського суду у справі за позовом Макарова Костянтина Григоровича до товариства міжбанківці «Холдинг» компанії «Холдинг» компанії «Інтернет», товариство міжбанківці НВФ «Дніпропроект», приватного нотаріуса Криворізького міського нотаріального округу Рукавицина, виконавчого комітету Криворізької міської ради, публічного нотаріуса Арселор Дмитро Кривий Рік, рішення загальної збори учасників товариства та оперативно не дійснене. Будь ласка, секретарство розслідування, хто у нас рішення засідання суду? Відповідача Макара особисто, сам представник Антона та Олюха. Відповідача другого товариства за мовним поданням ПНР Дмитро Кривий Чинничний. Від інших відповідачів представники не з'явилися, хоча б виконаним чином повідомлення. Дякую. Шановні представники, права обов'язки та межі передання справ до інстанції, то вам відомі? Так, ваша честь. Також до вашого відома, що у зв'язку з відпусткою судді Ткача здійснював заміну судді Ткача на суддю Мамалові. У зв'язку з цим питання стосовно наявності представників сторін відводів в даному складу суду. Немає, ваша честь. Шановні представники, у зв'язку з зміною складу суду розгляд справи починається заново. Зрозуміло? Так, ваша честь. Встановлюється наступний порядок розгляду справи. Спочатку допит судді відповідача по справі, потім виступи представників сторін з регламентом до 3 хвилин з можливістю продовження до 5. Перш ніж розпочати судове засідання, суд хоче попросити вибачення представників сторін за затримку початку судового процесу, зважаючи на те, що судді зайняті в інших процесах, тому вийшла така затримка. Доповідь по справі. Макаров Костянтин Григорович, звернувся до господарського суду Дніпропетровської області з позовом до ТОВ «Холдинг» компанія «Інтернет», товариства НВ «Дніпропроект», приватного нотаріуса Криворізького міського нотаріального округу Дніпропетровської області Рукавицина Ігоря Анатолійовича, виконавчого комітету Криворізької міської ради ПАТ «Арселор» Дмитро Кривий Ріг, приватне рішення загального збору учасників товариства та поручення не дійсно. Позовні вимоги мотивовані, що судді рішення загальної збори учасників товариства «Холдинг» компанії «Інтернет» є недійсними, оскільки буде прийнято на загальних зборах, проведених з порушенням визначеної частини 5 статті 61 закону України про господарське товариство та статуту товариства порядку їх скликання і проведення. А саме, позивача як учасника товариства не було повідомлено про проведення 26.01.2013 року загальних зборів. Попередній договір для того, що купили продажу, вказано за затримання статей 116-203 Цивільного кодексу України, статті 88 Господарського кодексу України та статті 10 Закону України про господарське товариство. Договір є непроводом, обладнаний для інтересів товариства та його учасників. Затвердження позивача позов стосується його корпоративних прав та має результати в господарському суді. Рішення господарського суду Дніпропетровської області 26.02.2017 року відмовлено задоволення позову в частині розглянення здійснення рішення загальних зборів учасників товариства «Холдинг» компанії «Інтернет», оформлених протоколом 28.01.2017 року, визнання недійсним попереднього договору 16.03.2012 року, договору купівлі-продажу комплексу будів та споріду 29.01.2013 року, укладених між ТОВ «Холдинг» компанії «Інтернет» та ТОВ «НВФ» «Дніпропроект». Скасування рішення про державну реєстрацію прав та їх обтяжень за індексним номером 162085 від 29.01.2013 року. Скасування державної реєстрації прав та на нерухоме майно, а саме реєстрацію права власності за ТОВ НВФ «Дніпропроект». Припинено провадження справи в частині отримання більше договору іпотеки. Скасування рішення про державну реєстрацію прав та їх обтяжень за індексним номером 44973. 63.29.07.2013 року прийняти приватним нотаріусом Криворізького міського нотаріального округу Рукавицина. Скасування державної реєстрації права на нерухоме майно, комплекс будівель та споруд, що знаходиться за адресою Дніпропетровської області, місто Кривий Ріг, вулиця Гірничо-Рятувальна, 21, а саме реєстрацію іпотеки, номер запису про іпотеку 189-6403, іпотека держати ПАТ АСЛ Дмитро Кривий Ріг. Відмовляючи задоволення позову в частині розглянення дійсно рішення загальних зборів учасників товариства «Холдинг» компанії «Інтернет», місцевий суд ухвалив з конкурсу позивачем
прав позивача укладення договорів та наявності негативних наслідків порушення його прав та як учасника товариства. Припиняючи провадження справи в частині розглянення дійсно договору про ипотеку та скасування рішення про державну реєстрацію, місцевий суд виходив того, що спір в цій частині не є корпоративним, а тому, враховуючи суб'єктивний склад сторін спору, не підвідничого спорту суду та має вирішувати загальними судами. Постанова Центрального апеляційного господарського суду 28.02.2019 року, рішення складу суду Дніпропетровської області 26.02.2017 року справи скасовано. Прийнято нове рішення, позов задоволено частково. Суд визнав недійсним рішення загальної збори учасників товариства холдинг компанія «Інтермет», оформлений протоколом 28.01.2013 року, визнав недійсним попередній договір про укладення договору купівлі продажу Тейтваза з переплатою, укладений 16.03.2012 року від холдинг компанії «Інтермет» АТОМНБ «Дніпропроект», визнав недійсним договір купівлі-продажу комплексу будів та споруд, укладений 29.01.2013 року від холдинг компанії «Інтермет» АТОМНБ «Дніпропроект», скасував рішення про державну реєстрацію прав та їх обтяжень, індексний номер 162.85 від 29.01.2013 року та державну реєстрацію прав власності за того, як не зможуть реформа єдного будівлі та споруд. В іншій частині провадження справи закрили. Постанов суду апеляційної інстанції в частині розглянення рішення загальних зборів учасників товариства холдинг компанії «Інтермет» обґрунтована тим, що товариство порушило корпоративне право Макарова та позивач звернувся за поновлення порушеного права в межах трирічного сроку позовної давності. Задовольнявши позовну в частині розглянення недійсним попередній договір про укладення договору купівлі-продажу Тейтваза з переплатою укладеної 16.03.2013 року та договору купівлі-продажу комплексу будів та споруд, суд апеляційної інстанції дійшов висновку, що значить договір суперечить вимогам статей 92-230 КА України. Закриваючи провадження в частині розглянення дійсного договору іпотеки, суд апеляційної інстанції зазначив, що в цій частині позивач не обґрунтував порушення його корпоративних прав, а тому на підставі пункту 1 частини 1 статті 211 Господарського процесуального кодексу України спільний підлягає вирішення порядку господарського судочинства дійшов висновку, що спільний підлягає вирішення розгляду порядку господарського судочинства. Так, не можучи постанови Центрального апеляційного господарського суду, товариство «Майор Планс» холдинг компанії «Інтернет» подало касаційну скаргу, яку просить постанову суду апеляційної інстанції скасувати та постановити рішення, яким відмовити в позові у задоволенні позовних вимог. Також касаційну скаргу звернувся до НВР «Дніпропроект», який просить постанову суду апеляційної інстанції Дніпропетровської місцевої суду скасувати та постановити рішення, яким відмовити в задоволенні позовних вимог в частині розглянення дійсним рішення загальних зборів та в частині розглянення дійсним попереднього договору та договору купівлі-продажу будівлі та споруд, інші вимоги позивача залишити без розгляду. Також апеляційна скарга на постанову Центрального апеляційного спорту суду звернувся Макаром Василя Григоровича, який просить скасувати постанову Центрального апеляційного спорту суду в частині закриття провадження щодо вимоги визнати договору іпотеки від 29.07.2014 року на вимоги скасувати державну реєстрацію вплатити нове рішення в цій частині про задоволення позовних вимог. В іншій частині постанову залишити без змін. Доповідь по справі закінчена. Будь ласка, Макаров, це Григорович. Чи представник хто? Чому? Дозвольте. Буде прохання дотримуватися регламенту, майже трохи, але можливості продовження до 5. Так, ваша честь. Зрозуміло, я коротко. Що добре, кстати, я перш ніж надати слово інше, я хочу звернути не тільки вашу увагу, але й увагу інших учасників стосовно того, нагадати вам, що суд касаційної станції перевіряє застосування норм матеріальних та процесуальних кодексів, при цьому суд касаційної станції не досліджує доказів по справі. Зрозуміло, дякую. Я хотів наголосити коротко на тому, що підсудність спору в частині визнання недійсним договору іпотеки також відноситься до компетенції господарського суду з огляду на наступне. По-перше, стаття 20, частина 1, пункт 3 відносить, що справа у спорах, що виникає з корпоративних відносин, відноситься до в тому числі зазначається, що пов'язані з діяльністю юридичної особи. Якщо ми побачимо
одним із напрямів діяльності юридичної особи є укладення правочинів, в тому числі і от такого правочину, який порушує корпоративні права інтереси Макарова з огляду на те, що попередні всі правочини суд цілком справедливо визнав недійсними, як такі, що порушують корпоративні права і порушують статтю 203 Цивільного кодексу України. Крім того, пункт 6 в частині 1 зазначає, що відносяться до компетенції господарського суду і ті спори, де предметом забезпечення виконання зобов'язання сторонами якого є юридична особа, а також фізичні особи-підприємці. Тобто, якщо здійснити системний аналіз пункту 6 частини 1, ми побачимо, що в тій частині, де законодавець хоче виключити фізичних осіб, він так прямо і зазначає, крім спорів, стороною яких є фізична особа. Згодом іде інша частина речення, де чітко зазначено, що зобов'язання сторонами якого. В нашій в цьому спірному правочині сторонами є юридичні особи, господарюючі суб'єкти, а отже, з огляду і на приписи частини 1 пункт 6 статті 20 Господарського процесуального кодексу, цей спір також відноситься до компетенції господарського суду. У мене все ваша честь. Чому що ви просите? Ну, ми просимо в цій частині змінити рішення, в цій частині скасувати, винести рішення щодо визнання спірного правочину недійсним. Чи буде запитання суддів? Запитань немає. Чи буде доповнення у Макарова? По ответам, да. Я хочу сказать, что я по совету господина Пшеничного, представителя Днепропроекта, обратился к реестру. Ну, там не совсем так, как он сказал. Действительно, 30-го скасована была, но 30 мая 2019 года, то есть за 10 дней до заседания. Все эти три месяца почему-то Днепропроект и Арселор успешно сдавали в базу, не свою, не принадлежащую им базу, сдавали в ипотеку. Как она еще жива осталась, не знаю. И думаю, только моя кассация, именно моя кассация, то, что ее приняли до розгляду, немного их напугало, и они 30 мая скасовались. Я считаю, что как они и скасовали, так они могут вновь восстановить это обтяжение, потому что, ну, не говорит о том, что они законопослушные, потому что оба представника Днепропроекта и Арселор присутствовали на заседании 28.02. И знали, что отменили решение, то есть, ну, отменили договор купли-продажи, и фактически база не принадлежит уже Днепропроекту, но они три месяца успешно ей пользовались и сдавали ее в ипотеку. Поэтому я считаю, что поддерживаю свой представник. Все, вот так? Так. Добрый день, запитание. Так, представники холдинга компании «Интернет». Немає? Есть еще один представник Макарова. Макарова. Хочешь еще сказать? А третий представник есть? Да, вторая есть. Ваша честь. Шановний суд, ну, по-перше, відстосовно касаційної скарги, яка була подана Макаровим, я її підтримую, тому я підтримую колегу та свого довірителя. Стосовно касаційної скарги відповідача 2, шановний суд, хочу звернути вашу увагу, що, по-перше, відповідач 2... Слушайте, я вибачаюсь, ми поки розглядали вашу скаргу. А, все, ваша честь. Тоді питань немає. Я повністю підтримую касаційну скаргу. Я ж не знаю, нададуть мені слово стосовно заперечення касаційної скарги на відповідача 2. Я підтримую, ваша честь. Дякую. Так, будь ласка, заперечення стосовно на скаргу, на касаційну скаргу Макарова, будь ласка, представники. Ваша честь, я б, коли буду пояснення до своєї касаційної, вони зв'язані, щоб не віднімати по часу суду, я б... Я думаю, буде да. Будь ласка, тоді доводи вашої скарги. Я коротко, ваша честь. По-перше, суд апеляційної інстанції... У нас камера, оператор такий в футболці. Треба не коротко, треба дуже... О, хорошо, хорошо. Але в межах регламенту. Добре, добре. Контроль поля.
суд апеляційної станції, по-перше, в порушення частини 6 статті 367 Господарського процесуального кодексу прийняв та розглянув підстави позову, які не були предметом розгляду у суді першої інстанції. Так, ні в позивній заяві, ні під час суду, розгляду у суді першої інстанції позивач не заявляв, як підставу своїх позивних вимог щодо визнання попереднього договору купівлі-продажу та договору купівлі-продажу нерухомого майна недійсними економічну недоцільність таких угод та збитковість таких угод для холдинг-компанії «Інтермет». По-друге, суд апеляційної інстанції у порушення статті 4, статті частини 3, 215 Цивільного кодексу України, визнаючи недійсним попередній договір купівлі-продажу та договір купівлі-продажу основний, не обґрунтував, у чому полягає охоронюваний інтерес позивача і чим такі угоди його такий інтерес порушили. Так, позивач не був стороною таких угод, і жодне належне його майно не відчужувалось під час таких угод. Хотів би зазначити, що майно юридичної особи, учасником якої є шановний позивач, не є майном належним позивачу і не може, не є розпорядником такого майна. І також хотів би зазначити, що Конституційний суд України у своєму рішенні від 1 грудня 2004 року у справі номер 1-10/2004 чітко визначив, що права та охоронювані інтереси учасника юридичної особи та юридичної особи інших учасників такої юридичної особи не є тотожними. І відповідно суд, роз'яснюючи і тлумачучи термін охоронюваний законом інтерес, зазначав, що учасник юридичної особи може звертатися за захистом до суду у випадку порушення його прав безпосередньо підприємства, в якому він є учасником, а також якщо виконавчими органами цього підприємства та іншими учасниками. Щодо захисту прав, інтересів, порушених будь-ким, у тому числі і третіми особами, Конституційний суд роз'яснив, що вони не можуть вважатися простій сукупності індивідуальних охоронюваних інтересів прав і охоронюваних інтересів юридичної особи, учасником якої є. Він не може вважатися простій сукупності індивідуальних охоронюваних законом інтересів її учасників. І тому має визначатися законом. І відповідно суд апеляційної інстанції мав би обґрунтувати, чим саме було порушено права та охоронювальні інтереси шановного позивача при укладенні таких угод. Щодо також, я хотів би зазначити, що апеляційним судом було невірно застосовано статті 92-203 Цивільного кодексу України. Так, частина 3 статті 92 Цивільного кодексу України, на яку посилається апеляційний суд, за своєю правовою природою покликана на захист прав третіх осіб, які приймають участь в укладенні договору, саме мається на увазі, з юридичною особою, а не учасників юридичної особи. І апеляційний суд жодним чином не пояснив, у чому ж полягає недобросовісність та нерозумність дій виконавчого органу товариства з обмеженою відповідальністю холдингової компанії «Інтермет», і безпідставно взяв на віру, що нібито продаж майна, спірного майна, призвів до ущемлення прав і інтересів позивача як учасника такої компанії. При цьому апеляційний суд в своєму рішенні на докази таких тверджень не послався. Такі докази відсутні у матеріалах справи, і вони не досліджувалися взагалі, чи була ця угода і чому саме такий спосіб захисту прав і охоронюваних інтересів пана Макарова є в даному випадку більш доцільним
і чому саме визнання недійсними договорів куплі-продажі є, відповідає саме, якщо і були порушені його права, то чому такий спосіб відповідає? Я хочу вам нагадати про регламент. Так. І я. Я вже закінчую. І також не було обґрунтовано, чому, в чому саме полягає нерозумність та недобросовісність дій виконавчого органу товариства з обмеженою відповідальністю Дніпропроект при укладенні таких угод. І в чому полягало, як в рішенні, які виніс відносно Верховний суд України по справі 908-45-50-15 від 19.06.2018. Я думаю, шановний суд знайомий тому з цим рішенням. І там чітко викладено, що має враховуватись, чим третя особа, в даному випадку товариство з обмеженою відповідальністю, як далі розпорядилося, що було з цим майном. Апеляційний суд взагалі цього не досліджував і ніяким чином не було доведено, що товариство з обмеженою відповідальністю Дніпропроект діяло в даних угодах недобросовісно та нерозумно. Ну і далі вже все інше по строкам, чому є викладено в касаційній скарзі, я бажаю не за потрібно повторюватися. Розуміла ваша позиція, що ви просите в суді? Прошу скасувати рішення господарського суду Дніпропетровської області від 06.02.2017 у цій справі. В касаційній скарзі наведено, чому ми просимо, тому що там є розбіжність між тим, що суд проголосив і тим, що виклав на папері. Я вважаю, це грубе порушення. І відмовити, і скасувати рішення Центрального апеляційного господарського суду в повному, і відмовити Макарову Константину Григоровичу задоволенні позовних вимог щодо всіх позовних вимог, викладених у його позові, по суті. Зрозуміла ваша позиція. Чому запитання суддю? Запитань немає? Будь ласка, послухайте. Так, у нас представники товариства «Ярпраці» ходжу по пані інтернет? Немає. Будь ласка, представники Чимакару, хто буде висловитися щодо касаційної скарги Дніпропроекта товариства «Інтернет»? Шановний суд, вважаємо, що касаційна скарга відповідача 2 не підлягає задоволенню. Вважаємо, що в тій частині, яку ми не оскаржуємо судом, чітко, правильно були застосовані норми матеріального та процесуального права. Зазначаємо, хочемо зазначити додатково, що в касаційній скарзі зазначено, що суд начебто поновив, безпідставно поновив нам строки позовної давності, але суд не поновлював строки позовної давності. Він застосовував частину 1 статті 261 Цивільного кодексу. Тобто це строки, вибачте, перебіг позовної давності. Це інше. Тобто ми змогли довести той факт, що Макаров дізнався лише у 2016 році. Більш того, ваша честь, звертаю вашу увагу, що є постанова Верховного суду по даним. Я взагалі не можу зрозуміти, навіщо зачіпати ті питання, які вже встановлені Верховним судом по справі Макарова. У справі номер 904/3679/17 від 26.06.2018 року суд встановив грубі порушення корпоративних прав Макарова. Ми знаємо, де Макаров судить, де показує. Так, щодо надання йому інформації. Більш того, мені не зрозуміло, чому на сьогоднішній день ця постанова не виконана. Вона інтернетом по сьогоднішній день не виконана. Отже, встановлено факт, що з 2011 року Макаров не отримував інформації стосовно діяльності підприємства. Далі, ваша честь. Стосовно застосування статті 92 статті та 203 Цивільного кодексу України. Ми зазначали, що ця стаття ці норми порушені, це в нас зазначено позовною заяві. Вважаємо, що суд апеляційний правильно розглянув це питання. Більш того, хочемо звернути вашу увагу, що відповідно до положень статуту товариства холдинг компанії «Інтермет», пункт 14.4 статуту зазначає обмеження директора, тобто як у разі, якщо майно коштує більше 50% від балансу, балансової вартості підприємства, то повинні ви розглядати питання це на загальних зборі учасників щодо надання дозволу відчуження такого майна. При розгляді в апеляційній інстанції
ні книгу ведення протоколів, ні самі протокол ніхто не надав. Ваша честь, нема цих документів. Стосовно вартості, зазначаю, що на кінець звітнього 2012 року балансова вартість підприємства усього майна складала 6 мільйонів 976 тисяч. У відповідності до звіту про оцінку майна, яка була складена через місяць після укладення договору куплі-продажу, і ця оцінка зазначена в договорі іпотеці, це 16 мільйонів 163 тисячі. А відповідно додаткового договору до іпотеки це 30 мільйонів. Ваша честь, це перевищення у 400%. Стосовно даного факту, порушено 6 кримінальних проваджень на сьогоднішній день, серед яких це 191 частина 5, 206, 223, 365, 366, 205 кримінального кодексу. Шановний суд, ми просимо відмовити задоволені касаційні скарги ТОВ «Дніпропроект», тобто відповідача 2, та постановити рішення на нашу користь. Дякую. Зрозуміло, що буде той судді, чи будуть доповнення інші представники? Так, на одну минуту. Я хочу сказати, що я вже 4 роки суджусь, і холдинг-компанія «Інтермед» не представляє собою добропорядочного і ответственного компанию, потому что они, извините за грубое слово, все разворовали, а сейчас мне приходится свою долю возвращать. Я хочу сказать, что не выполняют решения суда, они прячутся постоянно, накупили имущество там в Крыму и живут уже по полгода, не возвращаются. Я хочу сказать, что почему-то суд первой инстанции, хотя мы просили и второй инстанции, затребовал протокол собрание учредителей и книгу протоколов. Они сказали, у них нету протоколов. Такой книги нет, такой... То есть вообще даже собрания не было, они подтасовали это все. Поэтому эта компания далеко не доброчестная, она... И что касается громадских засад, там, или... Статья 203 вредит... Как-то... Громадские... Общественные. Я сейчас дополню, да. Мы прикладывали расчет, что если бы была продана техбаза по цене 16 миллионов или 30 миллионов, то там надо было уплатить, по-моему, 6 миллионов или даже больше 10 миллионов в бюджет. То есть это говорит о том, что... Вы говорите про то, что зачипается интерес державы, да? Так, статья 203, да. Потому что и мои в том числе, и державы, и мои. Я думаю, на самом деле, что они просто эту фирму, как это, Депорт, да, или как она там, оценку сделали до продажи, на самом деле. Это, конечно, мы до продажи. Они определили, что у нас стоит 30 миллионов, 650 тысяч заплатили компании, остальные они положили в карман. То есть эффективность сделки, то есть удаванность правочину положить в карман. Кто же представник говорит, что суд не доследил, куда делась база, как ее используют. Ее же тут же через 30 дней сдали в ипотеку, все доследил. Все суд доследил на странице 30.15, доследил мои, так сказать, обращения, борьба с насчет срока исковой давности. Точно установлено квитинг 2016 года. И не первым судом это уже установлено, что я узнал. Все расписано, сколько раз я обращался, сколько раз мне не отвечали, на какой странице и так далее, и так далее. Это уже не первый раз все устанавливается. Поэтому суд не установил, это не соответствует действительности. Ну и то, что суд установил и... Все остальное, ну, что касательно статьи 92 и 203, тут все тоже расписано на странице 16, это я не буду повторять. Я думаю, что это все известно. Зазнала, что да. Вы нас ли еще просто договор дополнили? Нема наша часть. Чего завтра на суде? Чего представляете про... Коротка репліка стосовно того, як правильно зазначив представник Макарова, і судді першої, другої інстанції досліджувався баланс товариства з обмеженою відповідальністю холдингової компанії «Інтермед» на момент укладення, і відповідно майно, яке продавалося, вартість його було менше 50%, відповідно виконавчий орган, а саме директор товариства з обмеженою відповідальністю холдингової компанії «Інтермед», мав право вчиняти таку угоду без погодження з зборами учасниками, що він не був, що було зроблено. Все. Можна репліку? Да. Одна репліка.
представник неправильно сказав, не балансова вартість там, а вартість. Зрозуміло. Суд виходить до нарешті вам. Читал. Зачем тут дебаты есть? Процесс выдержит. Дебаты есть. Вдруг кто-то скажет что-то неожиданное. Чем стало ясно? Вот, а вы все сказали, что тут автологией заниматься. Мои сэкономленные минуты вы перебрали на себя вообще нечестно. Ну, вас трое было. Нет, так вам дали, подождите, вам дали 3 плюс 2, 5 минут, а вы взяли больше. А я взял меньше 3 минут, потому что я уважаю вот этих девчат, что у них ненормированный рвим домой хочется. И не взяли анализ, что вы там пьете. Вдруг вы допинг пьете, да? Конечно. Запрещенный в суде допинг. Ну, так это я господин, сейчас говорит, конечно. Запрещенный. Вы слышали, девочки? Занесите в протокол. По продаже Родины прошу занести в протокол. Это есть фильм, помните, там где этот, про разум? Гараж, когда, называется. Когда он, по продаже Родины. Когда этот выдавал таблетку, у него это открывалось. Как по продаже Родины? Начинал вычеркнуть. Кстати, вот, о, в область тьмы, да. Вот, тихо, вот. Тихо, люди встречают. Не мешайте, да, действительно. Тут суп. Надо всегда нести ответственность за те слова, которые вы говорите. Иногда надо. Вы готовы? Я готова за свои слова. А вы только что сказали, что у вас там. Может быть. Может. Начинается. Видите, не хотите нести сразу. А вы. Ну, тихо. По-польски, по-чешски, по-словацки, может быть, это так и есть. Когда нет, может быть, это значит так и есть. Давай. Самое большее меня умиляет ваше родение за бюджет. Зная, как вы платите бюджет. Вы это кто? Те предприятия, которые вы возглавляете. Так же, как и вы. Мы платим нормально, у нас нет долгов перед бюджетом. Слушайте, так это же не предмет нашего спора. Ну, сколько платит Макар? Вот тоже. Зачем вы это говорите? А зачем он говорит о том, что кто-то что-то не заплатил? Это его право в процессе. Ну, это мое право. А вы же в процессе не говорили. Тем более, он же не сказал сторону Днепра проекта. Это же вопрос уже к интермету. Почему вы за интермет так радеете? Расскажите. Вы же представляете, как дача 2 вроде. Когда вы эту сумму в кармане передавали, там дипломатии передавали, это вы от налога ушли. Значит, вы и там сэкономили. То есть вы считаете, что я кому-то что-то передавал? Считает он, что вы. Этого не было. Не про проект. Не про проект. Что-то кому-то передавал. Не что-то. Деньги. Интернет. Интернет. Вот так. Интернет. Ну, Малыхина хорошо. Малыхина. И вы можете как-то это подтвердить? Вы как ребенок ведетесь, ей-богу. Вы это, что там, фильмы она смотрели? Нет. Вы что, вы говорите неправду. А комикс она смотрит. Да. Ну вот я так надеялся, что я еще буду ждать. 18:30 встреча с людьми. Это люди вас будут.
лежиться менше, ніж 3 минути. Умовляє суд і його дівчат. Я теж уважаю. Все це воно вийде. Спасибо, ви дуже добре. Ще поважати поспіхати. Ходіть, нас отпускати. А ви не можете відпускати, поки суд. Да. Не беріть на себе лишні гроші. Я думаю, ніхто не обидеться. Вивчили, що перша інстанція, що друга інстанція, я тут не казав. Я частково з вами погоджу. Стосовно першої інстанції. Ну і другої теж. Я якраз вторая розслідувала все. Все, що їм предоставили, всі доказательства. Ретельно, дуже ретельно. 3 місяці, 4. Ні, ну ретельно, я висяку кажу. Вивчили з усіх боків. Добре. Даже і всіх днів вони так вивчили. Добре. Хорошо, вот кондиционер. И большой. У нас обычно ставят такие маленькие, огромные, тут финансы есть, значит, ставят большой. И слава богу. Да. Хоть здесь есть финансы. Моему сподеванию, что потрошку виноватую. Да, и в первых инстанциях мы побольшим кондиционером. Скрыс. Да. Не все ж одразу. Пожалуйста, приседайте. Уможниця вступнати директивна частина ухвали суду. Верховний суд стані колеги судді Касійно-Сподарського суду стане заволочення судді Калецького голови за участю Сокрасового з'ясненні Наталії Бердана, що матеріали касаційної скарги Макарова Константина Григоровича до висновної виконавці РВФ Дніпропроекту, висновної виконавці холдинг компанії «Інтермет» та послав Центральної апеляційної порядку суду у справі за позовом Макарова Константина Григоровича до висновної виконавці холдинг компанії «Інтермет», висновної виконавці РВФ Дніпропроект, приватно надався Кривицького міського нотаріального округу Рукавицина, виконавчого комітету Кривицької міської ради, публічного акціонерного товариства «Арсел Мітал Кривий Ріг», проведення рішення загальних зборів учасників товариства та правочинні недійснення. Керуючись статтями 234, 302, 303 Господарського процесуального кодексу України, суд ухвалив передати на розгляд Великої палати Верховного суду справу номер 904/10/956/16 за позовом Макарова Константина Григоровича до товариства Мерсанці Холдинг компанія «Інтермет», товариства Мерсанці НВ «Кінпроект», приватного Наталії Кривицького міського нотаріального округу Карицина, виконавчого комітету Кривицької міської ради, публічна акціонерна товариства «АрселорМіттал Кривий Ріг», розуміє рішення загальних зборів учасників товариства та правочинних недійсними. Ухвала набирає законних сил з моменту її оголошення та не підлягає оскарженню. Головуючий суддю підпис. Повний текст ухвали отримується по пошті протягом 10 днів. На цьому судове засідання оголошується закрите. Вам задоволення.
побачили.